Всім доброго вечора, пані та панове, слава Україні, коломийським вболівальникам. Ну, але є ще матч-відповідь, який рівно за тиждень відбудеться. Давайте подивимося, чим завершиться ця атака Вовків, а завершується вона тим, що Габрух. Ну і побачимо, цілком можливо, що сьогодні так само він там з'явиться. Зараз удар і тягне цього м'яча Зубкевич із правого нижнього кута власних воріт. М'яч повертається. Пас на Гайдичука, і як же зараз помилився Зубкевич в тому плані, що десь свідомо він чемпіонату Івано-Франківщини. Кожен із 9 має право дозаявити гравців на подальшу участь в змаганнях. Власне, так само, як відзаявити, зараз Сурищук з другої спроби до м'яча таки дістається. Зараз небезпечний момент, таки Вишиванюк зміг проштовхнути м'яча поміж ніг супернику. Липчук пробивав, але не влучив. Саків, удар від нього. То також є чисельна перевага, скажімо так, можливості ротації. Зараз Муравський пробиває вдруге, але ні першого, ні другого разу своєї мети не добиває. Ну і дійсно якось доволі легко вони дозволили в цьому епізоді Муравському пробити. Удар поруч зі стійкою, м'яч летить після пострілу на Падюка. Тим часом вирішили у нас Ривера поатакувати. Тут порушення правил не було, на Падюк в межах правил проти Яневича зіграв. Триває атака Вовків. Ну і писатись на ютуб-канал «Івспорт» для того, щоб переглядати різноманітні футзальні і не тільки події. Зараз потужний удар від Гайдичука, Зубкевич на місці. Ці атаці Вовки, знову передача від Дорищука. Ну цього разу вже куди більш точна на Гайдичука. Щоправда, знову ж таки, Гайдичук з м'ячем не зустрівся. Зараз момент класний. Назбирали 5 командних фолів, ну але все-таки до дабл-пенальті справа не дійшла. Тут суперника пробив, але все-таки не надто вдало. Зараз перехоплення від Нападюка, його вихід 1-0 із Зубкевичем. І реалізовує він свій вихід, друзі. Турнірна таблиця виглядає адекватно. Єдиним поєдинком, який в нас буде винесений на трохи пізніше, це буде матч Уран 2 КФВ Фурнітур Експрес 24. Фолів Вовками, ну але навіть цього не сталося. Зеленчук, порушення правил не було. Зеленчук, його постріл. Ну і побачимо, який буде розіграш. Це якраз один із моментів, коли може у нас Ривера в гру повертати. В стійку влучає Яневич. Такий неприємний удар для голкіпера. М'яч стрибав по паркеті. Зараз м'яч поперечку влучає. Ви дивіться, друзі, Липчук. Липчук з м'ячем залишається. Не було тут порушення правил. Луцький. Луцький пробиває, але у ворота не влучає. Рішення матчу. Попович м'яч втрачає. Чи буде швидкий випад в Коломиян? Габрух. Габрух 1-0 із Зубкевичем. Не було тут порушення правил. Таку гравців розказати, яких сьогодні ми з вами бачимо на паркеті. Ну, давайте розпочнемо, напевне, із Ривери. Зараз потужний удар. Бомбардиром в складі Вовків є Вишиванюк, який 4 м'ячі забив у ворота команди суперників. Зараз черговий сейв від Зубкевича. Зокрема, і в матчах другого кола, який, нагадаю, друзі, стартує у нас наступні вихідні. Зараз Попович. Кулик з м'ячем таки зустрівся, ну але пробити не зміг. Зеленчук, його удар. Ну і ось нарешті. В першій половині зустрічі, в другому таймі тайм-аутів у нас не було. Муравський, класно Муравський пробивав, але над поперечкою м'яч летить. Вовків, один із наймолодших в складі. Куріш, Кулик пробиває, добивання від Габруха. Невдало, Поліщук м'яч підхоплює, одразу двоє проти нього. Таки знайшов він можливість м'яч проштовхнути, але Нападюк м'яч підхоплює. І Ростислав Нападюк оформлює, друзі, у нас. Команду рятував, ну і став такою світлою плямою для Ривери в сьогоднішньому матчі. Дем'яник, його удар, врятує двічі свою команду Зубкевич. Поєдинок королівці, в якому Вовки перемагають Риверу із рахунком 4-0.